В звичайному режимі підходимо до гри з головним конкурентом. Кожен тренер перед грою хотів би більше мати тренувальних занять для того, щоб відпрацювати, да, те, що будемо використовувати безпосередньо вже в матчі проти Динамо. І сьогодні от основне тренування, де ми можемо щось підготувати. Завтра вже буде предігрове тренування і сама гра. Настрій завжди на цю гру бойовий, це для нас завжди важлива гра, це дербі, дуже цікава гра буде. Підготовка в нас, ну, мало часу після гри, тому що в нас була Ліга Чемпіонів, дуже така теж емоційна гра була з Арсеналом, ми перемогли, тому зараз на чудовому настрої підготовлюємося до Динамо.